Вулиця Беркут, яка знаходиться в напрямку до Європейської площі, на Хрещатику. І все. Що ти не відбувається? Невелика... кричать вам об'яснять. Невелика сутичка між євромайданівцями і Беркутом, який почав шикуватися та йти в наступ. Пішов Беркут в наступ. Таку, чи то атаку, чи то шикування активісти швидко відбили. І зараз знову готуються приймати бій. Так можна це вже називати. Розвідка боєм це вже називається. Ці справжні вуличні бої. Можна вже переходити на військову лексику. І абсолютно легко використовувати терміни бойових дій. Що нахуй не ясно, сука, було? Зараз сутички тут у них. Секунду. Я журналіст, громадський телебачення. Та в мене броня. Ну, запитали журналіста громадського телебачення, чи є в мене бронежилет. Ну, що за питання таке? Зараз, так. Да. Ведемо репортаж. Просять командири сотень самооборони. Зараз просять всіх зійти з барикад. Наказ сотника, кажуть. Зараз ви бачите дим від запаленого багаття, який вкриває там Беркут, але... Можливо, вам, шановна аудиторія громадського, буде видно, це не БТР. А, чи точніше БТР. Мені крізь дим показалося, що це, здалося, що це бойова машина піхоти. Ні, це два БТР, які зараз стоять по напрямку від Європейської площі до Майдану Незалежності. Близько, ну не знаю, на око 500-600 беркутівців, які вишукувалися там, бачите, поміж цими БТРами. Незрозуміло, чи то вони готуються йти в наступ, чи то вони щось очікують, але було б дуже дивно, якби стільки беркутівців і БТРів просто очікували б чогось, просто б тут тримали лінію оборони. З БТРами лінію оборони не часто тримають. Можливо, я помиляюсь. Хотілося б помилятися в цьому випадку. Гімн співає Майдан у мене за спиною. Зараз спробую показати, що відбувається. Ось люди зібралися, бачите, позаду Майдан. Майдан співає гімн. Самооборонці стоять на горі на барикаді, в повній готовності. Ось вона сама барикада. Ну, БТР її не подолає, це очевидно. Не знаю, як її штурмуватимуть.